На цій локації відпрацьовують навички тактичної медицини. Інструктор Костянтин Янішевський розповідає, як винести з-під вогню людину, у якої поранена кінцівка. В условиях красной зоны у нас раненый. Ваш товарищ был впереди вас, упал, прилетело в ногу, к примеру, да? Вы подползаете максимально низко. Дай мне автомат. Чтобы я показал с автоматом. Значит, ползать с автоматом вас уже учили? Да. Да, учили. То есть кого-то учили, кого-то нет, чтобы он не висел, вам не мешал. Вы подползаете к нему. Прежде чем к нему прикоснуться, как в боевой, так и в гражданской жизни, что надо сделать? Окликнуть раненого. Дружишь, отрапилось! В умовах постійних обстрілів необхідно надати першу домедичну допомогу пораненій людині. Кармани, як звичайно, перевірив, в кармані пусто. От. Турнікет з пилищими движеннями, як я вам показував уже. Раз, раз. Можна навіть пройти через вторую петлю, але ми спішимо, вже потратили багато часу, доставаємо його. От. Закручуємо, робимо наші пресловуті 3-4 оборота. Раз, два, три, тут трьох достатньо, я добре затягнув. За цим має бути евакуація пораненого до жовтої зони, тобто вільної від обстрілів. Звісно, в красній зоні стащити в окоп можна, за штаніну, да? От, як угодно. Але проще всього, допустимо, да, як ви робите, ну, наверное, будете чи не будете, я не знаю, це його кинути на себе. Тобто, якщо ми будемо його евакуювати, оружие, відповідно, ваше, і його треба буде забрати. Це найсложніший і тяжелий елемент задач. Смотрите, я могу сделать вот так. Раз, одну руку его придавить. Вот. И понес. Оскільки найчастіше уражується саме кінцівкою, тут ми маємо якийсь ще бронезахист, але ж ніжки, ручки зараз страждають. Це може бути і міни, це можуть бути також і осколкові поранення. Ось. Тому вони зараз цьому вчаться. Тим паче, що це може бути і у мирному житті, також можуть бути травми, різні травми. Звичайною медициною дуже відрізняються. Наприклад, такі речі, як стерильність, асептика, антисептика, тут відсутні. Тут є розподіли, червона зона – це зона під вогнем, є деякі обмеження, які можна проводити, яку допомогу можна проводити саме у червоній зоні, яку можна в жовтій зоні – це за укриттям. Тож зараз вони вчаться саме проводити першу допомогу в червоній зоні. Наступна локація. Тут резервістів навчають правильно тримати зброю у руках. Приймає положення в коліно, заряджає зброю. Це робиться не стріляючи рукою. Хто правша, робить лівою рукою всі маніпуляції. Хто лівша, робить правою рукою. Приєднали магазин, доклали патрон-патроник, прийняли бойову стійку. Доповідаємо, готові. Приймаємо положення в коліно, заряджаємо зброю. Після чого бойова стійка, доповідаємо, готові. Готові? Готові. Правильна бойова стійка. Прижаті корпусу тіла. Готовий! Готовий! Я вважаю двох тижнів інтенсивної роботи досить хватить, щоб запам'ятали вони всі ази тренування з вогневої підготовки, бойові стійки, положення для стрільби і так далі. З першого дня хлопці не всі вміли навіть тримати автомат у руках. Зараз бачиться колосальний зріст. Третя локація – поле з-під злаків. Тут інструктор викладає тактичну підготовку. В повному обмундируванні резервісти відпрацьовують навички. Заняття з тактичної підготовки, пересування відділення на полі бою. Щоб особовий склад в екстрених ситуаціях знав, яким рухатися, куди рухатися і що йому робити. Командири відділення назначаються довільно серед особового складу. Таким чином визначаються лідери серед них, які можуть взяти на себе керівництво, не бояться приймати рішення.
Як ви бачите, особовий склад, тільки третє-четверте заняття, вже більш-менш виходить. Протягом 2 тижнів на полігоні Національної гвардії військової частини 30-39, що базується у Миколаєві, тренуватиметься 109 резервістів зі всієї області. Такі навчання відбуваються раз на рік. Частина резервістів брала участь у бойових діях на сході країни. Переважна більшість військовослужбовців. Це я зараз вам скажу приблизно в процентному відношенні, це 60% десь приблизно, це військовослужбовці, які вже безпосередньо брали участь в зоні АТО, от, приймали участь в бойових діях, от, і приблизно десь 95% це ті, які безпосередньо, ну, служили в армії. Наймолодшому учаснику навчань 22 роки, найстаршому 57. Віктор Безверхній каже, вже за кілька днів резервісти показали динаміку у навчанні. Динаміка безпосередньо спостерігається, тому що на початку хлопці прийшли, хоч і переважна більшість служили в армії, але це було давно. От, ну, всі вони прийшли до нас добровільно, всі вони в цьому були зацікавлені. Це по-перше. По-друге, заняття проводять провідні фахівці, це інструктори з центру підготовки міста Золочів. От, фахівці, кожен фахівець своєї справи. Інформацію вони, тематику заняття подають дуже цікаво, дуже збагачено. За рахунок цього особовий склад постійно знаходиться от в такій величезній, такій цікавій військовій динаміці. Тут дуже цікаво, тут багато навичок, навіть для мене, я вже скажу, багато бачив військових підрозділів і тут багато чого навчився. А тут, саме? Ну, цікава тактика, цікаве навчання по зброї. Ці навчання триватимуть ще тиждень, але в майбутньому збори резервістів можуть збільшитись до місяця. Протягом всього часу перебування у тренувальному таборі люди отримують і грошове забезпечення. Марія Савицька, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.